Тернополі відбувся шаховий турнір пам'яті загиблого воїна Василя Якова Капустинського. Він загинув рік тому, на той час йому було 25 років. Ініціювали проведення змагань сім'я Василя та громадська організація «Молодіжний націоналістичний конгрес», до якої він входив. Перед початком змагання учасники вшанували пам'ять усіх загиблих героїв хвилиною мовчання та заспівали гімн України. Після цього відбувся розподіл на пари для гри. Грати можуть люди незалежно якого віку, тобто цілком можливо, що може випасти людина старшого віку, грає проти молодшого учасника. Це все буде вирішуватись методом жеребкування. На турнір зі Зборова приїхав 70-річний Михайло. Каже, він двічі ставав чемпіоном району, перемагав у молодіжних і сільських іграх. Шахматами займаюся з дитинства. Мене батько на шахматіст навчив грати. Шахмати то є. Три в одному – наука, спорт і мистецтво. Ще один учасник – 9-річний Богдан. Мене тато навчив грати в шахмати, але за пару днів я почав його вже вигравати. На турнір приїхали батьки та сестра Василя Якова – Олеся. Вона розповіла, що брат колись влаштовував такі турніри. Каже, саме так виникла ідея продовжити його справу. Він любив, він захоплювався цією грою, ну, тому що вона інтелектуальна і… І саме тому досить доречно вшанувати його пам'ять саме цим турніром. Мені хотілося, щоб був захід, на якому люди могли більше дізнатися про нього. І, кажуть, герої не вмирають, але насправді, щоб це пам'ять про них не має вмирати. Батько Василя Якова Григорій Капустинський каже, син навчав друзів та знайомих цій грі. Це дуже добре, що є небайдужа молодь, настільки зголосилися на цей турнір прийти. Це дуже важливо. Буде створений фонд імені Василя Капустинського. Над цим працюємо. Це підтримка молодіжних патріотичних організацій талановитої молоді. Надія Хара, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.